ali. Tato jsme zaprhli zóna. Ujíkali kopejt a ovási kukurůzu. Je! Jo, skýky, měsíc mi zapěhal. Měsíc, jo, jo, měsíc. A jdu chlopci, kupěte ho, budeme dešu volit ho. Ne, bizo. Polonez, ho. Un bun concurs de tracțiune, ho. Дуже добрий, о. Я був на змаганнях, де тягнути. Тягнув на змаганнях. Друге місце вже, дуже. Дуже взяв друге місце. Ти ага. Бонітка, ти не підкорив у мене. Ти його перший зробив саме. Я сама. Так ходив у парі. У парі, саме. Не продаємо, а що тільки хлопці купити нас, два даємо, ну. Те годемо їм бонус. Опа. Дуже легко ходимо, попеку так розумно йде у возі. До нас. Виміняємо за кобилу добу. Ого, кандидатів. Тебе була два ногата. Е! Не бізо! Тата, дуже яко він не ходив. Не, бо прийшов до нас, що гості. Хоп! Рпали. Если це ми вулицями і не їздим. Ай-яй-яй. Зараз чермо пробу. Я живу мотор до него. Йдемо вдома. Так, що ти сказав на вулиці? Не бізо, не! Де сюди? Мірча кобилу забрав чи там далі пасе? А Мірча кобила не дістається. Не лишається зрена, ні? Не. Та й що розбив і Мірча до горіцю. Та вже не може. Тільки скакав на неї, не бори. Я? А, і столець взяв. Ти там, працюю, що не возив. Так, оп, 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 оп. Ви загальмували передні колеса. Так. Що, бізон? О, бізон. Так, бізон. Оп. Він дає розумно. Se ho probujemo na impossibile to prademo. Dej nemož. Op, dej nemož, dva konji prademo, no samo. Aj, ne roblej, ne šiš misli tu, ne entrenamente, ne misli. Op, op, op. Op, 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 op.
Микола мало з приязнім, як він буде йти так. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!